Сесія Авідіопольської селищної ради об'являється відкритою.
депутати, у зв'язку зі змінами в законодавстві України щодо необхідності поіменного голосування депутатів, ми пропонуємо сьогодні затвердити тимчасовий порядок проведення поіменного голосування. Він вам розданий, ми про нього говорили на коаліційній нараді. Тому я... Ні, ми зараз за поіменне голосування, а потім передбачимо. Тому я пропоную, шановні депутати, проголосувати за даний порядок. Хто за? Я ж прочитала. За основу, наверное. Вибачте, проголосувати за основу. Про затвердження тимчасового порядку проведення поіменного голосування на пленарних засіданнях селищної ради. Прошу проголосувати. Це ж перше питання порядку денного. Може, спочатку за порядок денний? Ми з вами обговорили, що ми поки що ми зразу приймемо це, потім порядок денний. Будемо голосувати. Я не пам'ятаю, що... Як ми будемо голосувати за порядок денний? Ну, нам вже Панчуку пояснюємо. Ні, вибачте, це порушення регламенту, так що давайте типу, так, як прописано регламент. Добре. Добре. Шановні, вам розданий порядок денний, у всіх він на руках. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримались? Пропозиції, запитання? Депутат Москровський. Прошу внести до порядку денного проєкт рішення про звіт директора комунального підприємства водопостачі Водяпольської селищної ради. Відповідно, можна, якщо можливо, зачитаю. Відповідно до пункту 30 частини 1 статті 26 статті 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статуту комунального підприємства водопостачі Водяпольської селищної ради, розділу 2 контракту з директором комунального підприємства водопостачі Водяпольської селищної ради від 01 лютого 2011 року та додаткових угод до цього контракту, пункту 8.3.3 регламенту Водяпольської селищної ради 7-го скликання, враховуючи подану директором комунального підприємства водопостачі Костюком Геннадієм Володимировичем заяву про звільнення з роботи, з метою отримання селищної ради звіту про проведену директором роботу, стан фінансово-господарської діяльності бухгалтерського обліку комунального підприємства селищної ради водопостачі, селищна рада вирішила зобов'язати директора комунального підприємства водопостачі Костюка Геннадія Володимировича до 15 березня 2016 року надати письмовий звіт селищній раді та прозвітувати на сесії селищної ради про проведену директором роботу, стан фінансово-господарської діяльності, бухгалтерського обліку комунального підприємства селищної ради водопостачі за останні 3 роки. Пункт 2. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань законності, правопорядку, прав громадян, депутатської етики та гласності, регуляторної політики та з питань житлово-комунального господарства, торгівельного обслуговування, громадського харчування, транспорту і зв'язку. Терміновість у зв'язку з тим, що, наскільки нам відомо, з 1 березня директор комунального підприємства звільнюється. А звіту ми досі ще не побачили. Будь ласка, прошу внести це до порядку. У мене до вас прохання. Цей проєкт рішення в кого є на руках? Я вам даю. Він все рівно звітував, не може перечити. Все раз, за які 3 роки? Я за всі года звітував. За поточні 15, будь ласка. За які 3 роки? Згідно чого ви треба? Я би за всі роки звітував. За 15, за 14 і за 13. Так, нам звіт зведений. Який звіт зведений? Ну це нам забороняється законом? Не забороняється. Це поточний фінансовий год. Готовиться. Зараз закривається годовий звіт. Скільки він може готуватися? Ви казали, що 20-го він... У мене є терміни, Володимир Петрович, до 28-го. Я їх не вкладаюсь. Потім буде звіт. А за 14-15 років я звітував під... За кожен рік я звітував окремо. Ви дасте до цього нового звіту старі звіти та і все. Ну так ти що? Петро, які звати? Які звіти? Ми з вами це питання вже обговорювали. Звіт буде обов'язково, без заперечень. Тому ми зараз проголосуємо за зміни чи в цілому проти? За зміни. Зараз за зміни. Але у нас з вами зміни ще є багато. Так, ще... Тому я пропоную в цілому проти разом з цим. Ні. Я зачитаю, добре? Будь ласка, депутат Кривий. Це теж пропонування. Про винесення вдагами за належне виконання посадових обов'язків та контракту керівника по приводу постачання.
підставі закону про місцеве самоврядування України, систематичного невиконання контракту та неналежної підготовки селища до зимового періоду, що завдіяло шкоди КП «Водопостач» директором Фізьком, селищна рада вирішила зобов'язати селищного голову Савельєву Лідію Івановну винести догану до неналежного виконання посадових обов'язків та контракту директора КП «Водопостач» Фізькової Наді Володимировичу. Зобов'язати селищного голову Савельєву Лідію Івановну опублікувати вжиті заходи щодо Фізька ГВ в тижневий термін в газеті «Надвіслянська правда». Контроль за виконанням рішення покласти на селищну голову Савельєву Лідію Івановну та на комісію з питань майна бюджету фінансової економіки та розвитку будівництва. Це перший проєкт рішення. Можна ремарку одразу до вашого проєкту? Мабуть, цей проєкт буде слушний на слідуючій сесії після звіту. Ні, ні. Ну, ми ні. Є факти, є факти. Ви маєте їх вислухати? Убитичні підприємства. Техніка комунального підприємства за 5 тисяч гривень чистила дорогу. Коли ми купили ковши за 35 тисяч гривень. Ти Фісюк? Директор комунального підприємства не організував. Проголосуй, тебе, проголосуй. І закупив добре паливо. І він зашкодив і комунальному підприємству, і громаді. А потім ми по поводу звіту ще вирішимо окремо. Проєкт рішення, дайте будь ласка. Так, зараз даю. Ще один проєкт рішення. Це, виходить, висновок особисто ваш, так? Це проєкт рішення. Пропозиція підтримати селищної ради. І ми потім побачимо, це окремо моя пропозиція чи всіх депутатів. І про впровадження системи електронних закупівель комунальних підприємств, виконавчих органах, установах та організаціях Етіопської селищної ради. Прозор. Не в курсі. На підставі законів України про місцеве самоврядування в Україні, про фактичні закупівлі та на виконання протоколу доручення президента України від 08.10.2015-1-1-183 стосовно впровадження електронної системи державних закупівель, розпоряджений Кабінетом міністрів 25 грудня 2017 року номер 1408-р про внесення змін до розпоряджень Кабінету міністрів України з 21 березня 2016 року номер 417 20 травня 2016 року номер 501 та рекомендації Міністерства економічного розвитку і торгівлі України від 24.07.2015 номер 05 року 24.4.3-06 щодо запровадження до участі у пілотному проєкті з метою недопущення фактів порушення законодавства, забезпечення ефективності функціонування системи державної закупівлі, створення конкурентного середовища у цій сфері. Вирішено. З 1 березня 2016 року комунальне підприємство, виконавчим органом, установам та організаціям Етіопської селищної ради, розпорядникам бюджетних коштів проводити закупівлю товарів, робіт та послуг, вартість яких не перевищує межі встановлені частиною 1 статті 2 Закону України про здійснення державних закупівель у системі електронних державних закупівель «Прозор», «Прозора.орг». Затвердити порядок застосування системи електронних закупівель комунальних підприємств, виконавчими органами, установами та організаціями Етіопської селищної ради, розпорядниками бюджетних коштів згідно з додатком. Забезпечити завчасне оприлюднення та систематизацію в окремому розділі на сайті та Етіопської селищної ради наступної інформації щодо замовників товарів, робіт і послуг, визначених у пунктах 1. Річний план державних закупівель та додаток до них. Інформація згідно з 10 закону України про здійснення державних закупівель. Інформація про закупівлю товарів, робіт та послуг, вартість яких не перевищує межі встановлює частини 1 статті 2 закону України про державні закупівлі. Контроль за виконанням рішення покласти на голову комісії з питань майна, бюджету, фінансів, економіки та підприємського розвитку. Віктор Руслан. У мене зустрічне запитання до всіх депутатів, до вас особисто. Якщо в дитячому дошкільному закладі згорів щиток електричний, його треба купити. Ми закриваємо дитячий садок і проводимо процедуру прозору. Я правильно розумію? Ніхто не закриває на якийсь садок. Так. Як купити? Ну поясніть мені, я не розумію. Дивіться, так. У вас є можливість це робити згідно закону. Якщо у вас згорів щиток, екстрений випадок, ви збираєте комісію, ми проводимо рішення через 6 сесій, що оцю окреме платіжне доручення ми робимо, проводимо інакше. Вносимо зміни до цього рішення. Але у нас щитки не горять. У нас мільйони гривень тратяться
Непонятно ні на що. Розумієте? Для того, щоб... Прежде, чим ви говорите такі речі, ви маєте мати доказову базу. Ви просто говорите зараз, розумієте? Я не проти цієї програми, я за неї за. Але зараз ви заблокуєте роботу дитячої дошкільних закладів. Не треба її спекулювати. Я вам казав про це ще з нового року. Ви нічого не робите. Говори і робить це різні речі. Ви нічого не робите, ви отримаєте заробітну плату. Я дякую вам за пропозиції. Зараз ви берете на себе відповідальність за те, що ви робите. Але не забувайте, що в мене є право вето. Не забувайте про це. Добре. Будь ласка, депутат Авраменко. Леон, я пропоную за кожну зміну голосувати окремо. Дякую. За кожну окремо. Будь ласка, Юрій. Ці рішення йдуть на сесії прямо на подання. Розумієте, ми з вами на початку каденції домовились взагалі, як ми працюємо. Порушення йде не з мого боку, з вашого. Якщо ви принесли, то ви мали, маємо у вас всіх депутатів, все лише ради, щоб вони мали можливість ознайомитися з вашими проектами. Згідно з регламентом у нас є там прописаний пункт. Якщо доведена терміновість даного проєкту, то проєкт може прийматися в день проведення сесії. Ну, якщо ви вважаєте, що ці доведення були ваші документи були. Для того, щоб на наступне будемо робити як щонайменше 27 копій, а для того, щоб інші депутати були ознайомлені і зачитується в голос. Цей проєкт. А розгляд на постійних комісіях. Що нічого не пропускають, поки не побачимо. Ну, тут я сказав, що якщо терміново. В чому ви бачите тут терміново? В тому, що ви післязавтра звільнитесь і що, я не покинете країну. Я знаю, що. Ще країну. Вже білети заготовлені. Була пропозиція депутата Авраменка проголосувати за ці питання окремо і зараз. За кожну пропозицію. Я хочу вам по першій пропозиції, яку надав депутат Поскоровський. Заперечень немає, ми все рівно з вами вислухали звіт. По-любому вислухали з вами. Тому... Ні, там заперечення за 3 роки. Які 3 роки? Ну та й що, якщо вам треба мої звіти на попередні роки, вони всі пишіть в селищі раді, беріть знайомі. За поточний рік, будь ласка. Ви можете узагальнити свою роботу, проведену комунальну підприємство? Васильович, я вам звітував кожен рік, і ви його затверджували. Вам треба мої звіти за попередні роки, беріть, піднімайте, я знайомлюсь. Звіт буде за 15 рік. І узагальнюєте. Ви щось таке требуєте, самі не знаєте, що ви требуєте. Звіт буде по-любому. Я ж вроді би депутат і... Ваші оці маразматичні предположення, що країну це заспокойте, будь ласка. Шановні депутати, я прошу проголосувати за пропозицію, яку надав депутат Проскоровський, для внесення в порядок денний питання про звіт директора комунального підприємства водопостачі Відьопільської селищної ради. Хто за? Що з тими за 3 роки? Хто проти? Підкладати кошти. Просто підкладати кошти. Я ж казав, додайте ці звіти. Слухайте, наскільки в мене по вашим запитам депутатським, наскільки отримали інформації, отримайте їх в селищній раді, як вони вам так необхідні. Хочемо порівняти. Багато що ти хочеш. Я дуже хочу. Я хочу звіти за Балацько. Це не має відносити. Це до вас не відноситься. Шановні депутати, хто утримався? Нема. Приймаю. Один. Приймається. Друга пропозиція. Про внесення до Гани за незалежне виконання посадових обов'язків та контракту керівнику КП «Водопостач». Це питання буде слушно на слідуючому пропозиції звіту, на мою думку. Вирішувати вас. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Піднімайте, будь ласка, вище, бо погано. Підніміть руку. Василь, дуже погано водієсь. Хто проти? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 11. Ви теж 12. Хто утримався? 2 бал. Питання не вийшло. Ти керуй, Роман. Правильно. Керуй. Не заважайте, тихо.
розглядали десь? Знову доповідаю нашим депутатам. Система зараз експериментується в Україні. Ми взагалі не проти працювати по цій системі. З 1 березня ми пробуємо. Однозначно. Тому заперечень з боку колективу Дьопольської сечі і не було взагалі. Зараз я пропоную дане питання внести в порядок денний. Хто за? Можна реклама? Да, будь ласка. Просто офіційно тут трошки в нас... Озвучував на спільному засіданні, просто ще раз хочу нагадати депутатам, що є новий закон, який прийнятий і вступає в силу 1 квітня. Називається «Про публічні закупівлі», який передбачає оцю систему прозору публічності. Обов'язково ці вимоги для центральних державних органів України з 1 квітня. З 1 липня чи з 1 серпня? Липня. Він обов'язковий для всіх інших організацій. До цього часу діє закон про державні закупівлі. Ми його виконуємо. Ви розумієте, що зараз я розумію, Сергія, ми теж хочемо, але ми хочемо робити це в рамках закону. Зараз ми просто будемо експериментувати і просто виникне ситуація, коли ми зайдемо в тупік, розумієте? Просто зайдемо в тупік з такою ось, з таким рішенням. У мене є репліка. Дивіться, да. По поводу закону. Він вже працює в 2014 році. Дуже багато, в 2015-му, дуже багато підприємств комунальних і в області, вже в Одеській, і в центральних органах цією системою використовується. Щодо закону про публічні закупівлі, а він підписаний президентом і жде публікацію. Він вступає в силу з моменту наступного дня, з моменту публікації. Коли це буде публікація, нікому не відомо ще. Це коли буде публікація, ми ж не знаємо, коли воно почалося. Друге, в перехідних положеннях в цьому законі написано в кінці, що його можуть використовувати зразу всі органи місцевого самоврядування. Не потрібно чекати 1 серпня. Вже можна, а для того, щоб наша селищна рада, наш селищний голова, коли вона каже, що вона особисто відповідає кримінально, для того, щоб її убезпечити, я їм вніс цей закон, щоб уже з 1 березня вони могли офіційно це випробовувати і це робити. Тому не треба чекати, треба брати і робити. Тому що це буде те ж саме, що цим поіменним голосуванням. Коли я давав пропозиції, я бачу, що нічого не робиться. А тут я вже все, і вже проєкт рішення вніс. Дякую. Проєкт рішення не розглядала жодна комісія від Дьопольської селищної ради. По проєкту рішення я вам давав його. Давав ще 3 тижні тому, щоб ви знову і самі зробили проєкт рішення. Самі. Ви мені сказали, Сергій, ми говоримо будемо зробити. Говоримо звичайним тоном, не підвищенню, я все добре чую. Але говорити і робити це різні речі раз. Щоб закупити те, що ви говорите по поіменному голосуванню, треба мати кошти. У нас їх ще немає. Їх треба заробити цього року. Тому я вас дуже прошу, не перегинайте палку, будь ласка. Шановні депутати, хто за дану пропозицію депутата Витри, прошу проголосувати. Хто за про внесення в порядок денний? Будь ласка, підніміть руки вище. Віктів не видно. 12. Хто проти? 9. Хто утримався? 3, 4. Питання не пройшло. Шановні депутати, я зачитаю вам всі зміни, які ми... У вас на руках зміни є? Будь ласка, візьміть їх. Чи є зараз... Треба мені зачитувати, чи ви їх всіх бачите? Те, що ми на Конституційній Раді з вами вирішували, воно все у вас надруковано. Мені зачитувати? Шановні депутати, чи ви їх бачите? Чи голосуємо зразу за в цілому за порядок денний? В цілому? В цілому? После координаційної, то що ми знаємо. Добре, я зачитую. Я зачитаю. В новій редакції порядок денний про внесення змін до рішення селищної ради від 24.2015 року номер 30 про Відьопольський селищний бюджет на 2016 рік. Викласти в новій редакції. КВК 010-116 органи місцевого самоврядування по КЕК 2120 зменшити видатки на 20 на 216 200 гривень. КФК
благоустрій по КЕК 2240 збільшити видатки на 196 тисяч гривень. Це те, що ви перекинули на благоустрій. КФК 110103 проведення навчально-тренувальних зборів і змагань. По 2210 збільшити видатки на 14 тисяч, 2240 збільшити на 2200 і 2250 збільшити на 4 тисячі, всього виходить 20 тисяч. В пункті 2 читати. Будівництво та капітальний ремонт мереж зовнішнього вуличного освітлення. Сума 1 147 тисяч. Розробка генерального плану Сумитея Відіополь, сума 400 тисяч. Строчку викреслити. Реконструкція стени на площі Овіддя. Далі за змістом. Третій пункт. Про проведення аудиторської перевірки комунального підприємства «Водопостач». Замість слів «до 29 лютого 2016 року» читати «до 4 березня 2016 року». П'ятий пункт. Про затвердження плану соціально-економічного розвитку селища на 2016 рік. Виключити з таблиці пункт 2, пункт 11, пункт 21. Доповнити пункт 4 Кавунова балка, вулиця Добровольського, перша частина. Доповнити пункт 5 прогулок Маяковського. Змінити цифру пункт 3 читати 400 тисяч. Це те, що ми зняли з вами 100 тисяч. Пункт 5 читати 1 мільйон 147 тисяч. Освітлення. Пункт 8 про передачу КП «Водопостач» матеріальних цінностей. Доповнити словами «господарське віддання». Пункт 17 про розгляд заяв громадян щодо виділення та надання згоди на розроблення проєкту відведення земельної ділянки для будівництва і слово нежитлового будинку, виключити прізвище Зеленько. Зняти питання до вивчення. 20 пункт. Про затвердження умов диференційних показників та розмірів перейменування керівників комунальних підприємств. І 21 про затвердження типової форми контракту з керівником комунального підприємства. Шановні депутати, про затвердження плану соціального розвитку. В четвертому пункті там додавали нову балку Добровольського, першу частину. А мира не вбрали. Тут два четверті пункти розвитку. Так сказали, ми вбирали. Перенести сказали, ми на поточний ремонт. Ви ж так озвучили. Тут два четверті пункти проєктування. Капітального будівництва, тобто поговорили, що ремонт і сюди. Які ми питання ви вчора розглядали? Зараз ви конкретно будете ходити якось питання говорити, бо ми ще домовилися. Ті, що ми з вами прийняли, з нового нічого немає. Це погано, це знає, що ми пішли робити. Вулицю Миру прийняв, ви своє проточне. Нічого немає. Як прийняв? Не прийнімали. А що, голосували? На второе полугодие ставили. Як это вирішили? Шановні депутати, хто за даний порядок денний разом зі змінами, про які ми проголосували, прошу проголосувати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримались? Два проти, два утримались. 20, 21. Так, порядок денний прийнятий. Зараз ми маємо з вами затвердити регламент роботи. Пропоную для виступу 5 хвилин. Для довідок 3 хвилини. Провести сесію протягом 1,5 години. Нема заперечень. Хто за даний регламент роботи, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до першого питання. Про затвердження тимчасового порядку проведення поіменного голосування на пленарних засіданнях селищної ради. Хто за даний проєкт рішення? Прошу проголосувати. Хто за? За основу. За основу. Хто за? Тримайте руки, будь ласка, не опускайте. Хто проти?
Один проти. Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восім утримався. Що, рішення не прийнято? Шановні депутати, чином законодавства передбачено, що кожен депутат голосує поіменно, відповідаючи за те, що він голосує. Тому сьогодні ми з вами випробуємо декілька моментів, бо це вперше. І ви, і ми вперше будемо це робити. Тому що буде для роботи зручніше, те ми і залишимо. Рішення прийнято? Так, рішення прийнято. Тепер в цілому голос. Прошу, це за основу. Зараз. Якщо це вже обмічать, вже все. Увага! Шановні депутати, я за основу секретарю, вона все вам пояснює. Будь ласка. Куди ж фамілію? Послухайте, Віталій Саныч, послухайте. Кожному роздали листок, особистий листок, з вашої фамілії і з перечнем вопросов, які розглядаються сьогодні. Є колонка за основу, є колонка пропозицій, дві колонки пропозицій, на випадок, якщо будуть пропозиції, які ми будемо голосувати окремо, і колонка в цілому. Ми голосуємо, ви піднімаєте руку, ми здійснюємо підрахунок. Ну це от, даний листок для уточнення. Ще не було. Ну, поіменне голосування передбачає, що поіменне голосування воно є поіменне. Вашу думку ви... Ні, поіменне я должен знати потім, не 20 років, хто за. Це обратна сторона, далі продовжаємо. Так, будь ласка, депутат Відра. Я предлагаю спеціалістам селищної ради вести цей підрахунок, а депутати самі потім... Підійдуть і підпишуть, і подивляться, заголосували вони за ці... Вся проблема в тому, що закон прийняти, а саму процедуру, на жаль, наші чиновники не розпитали. Тому ми з вами маємо її відпрацювати. Будь ласка. Ми дуже мали варіанти, обговорювали, звідки з'явився цей листочок. Ми не зможемо працювати згідно з питаннями, ми будемо лише заглядати в цей листочок. Ми вже поговорили варіант. Вже заєш, просто хрестик. Ми попробували просто в селищній раді провести так з колективом. І дуже важко. Це для того, щоб потім вияснити результат. Прийняти закон про іменне голосування. Взагалі депутат має встати і сказати, як він голосує. За чи проти? Оце по іменне. А ми це вже до вечора з вами. Так, це не прописано. Так прописуємо в будь-якому регламенті. Так, це не прописано, що він прописано. Верховний нам. Навіть не прописано. Хорошо, пишемо за. Поставте. Ми не проти по іменне, але ж не вставати і казати. Ні, ви відмічаєте. Ми ж вам кажемо, відмічте. Ми ж обговорювали варіанти, як це проводити. Ми ж не проти голосувати по іменне. Не получає. Я зараз питаю, я далі працюю, закриваємо сесію, 8.
Гості. І що далі? Питання не про гості. А тому що треба думати і працювати. Шановні депутати, не думай. В такому випадку, якщо у нас вимагає держава відповідати за наші вчинки, голосуємо кожен сам за себе. Ми це фіксуємо тут. Ну раз положення не приймаємо, тоді голосуємо так. Як так? Ну, ми не голосуємо, треба вирішувати питання, бо цього чекають люди. А ми не можемо з вами зараз вирішувати питання. Важко поставити 25 друг. Як ми це говоримо? Саме проще, що могло прийти. Пропрацьовували різні варіанти, справді, різні варіанти. На жаль, в нашій державі приймаються інколи закони, коли просто не знаєш, яких виконати. Це Путіні. Так, Путіні. Шановні депутати, ви не будете заперечувати, якщо спеціалісти селищної ради зараз на обох сторін стануть, ви будете голосувати і тримаєте руки до тих пір, поки вони не поставлять відмітки. Але потім ви всі відповідні підписуєтесь під протоколом, зрозуміли? Вона ходить в вас постійно. Вона подставки брати. Ну, не кажи. Тому я говорю, от кожен себе. Да.
Я вже свої прочитала. Нас прочитали? Все? За вже всі. Все відчиняє? 5 буде всі за. Хто проти? Ні. Піднімайте руки, хто проти? Читайте тобі по рядам і в цілому. Та читайте всі в цілому. А двоє ще ззаді, двоє ззаді. Та 15 виходить? Ну, чим запутали людей? Ну, дали перший раз попробувати. Ну, попробуйте перший раз так. Не піде, придумайте ще щось. Чим добре на ровному місці? І вони ще спіють. Чого сміятися, не можу поняти. Шановні депутати, тут смішного нічого взагалі немає. Це біда всіх депутатів України. Давайте в кінці вважайте. А як? Яка кількість? Не сходиться кількість. Чому не сходиться? А утримуйся! Хто утримався? Піднімайте руки. Ану, світа, чекай. Тримайте. Я тримаю. Три ряда, три. Я три ряда. Там не знаю. Наташа, ставай просто, це буде быстрее. Покалов, руку подними. Три ряда считаешь, так? Три ряда. Покалов, поднимай даже руку, Покалов. Ну что ты считаешь? Ты же прямо подкидываешь, что надо все души просто против фамилии. Ну правильно, вы на свои, ты свои. Вы все. Сколько? Зараз уже він хоче поставити. Завтра в нас є друзі, які подадуть в суд, ці ваші рішення будуть оскорені. Аніна, сьогодні ще чого дамо приймати, так? 23-го. Запропонуйте ще варіанти. Ну отак ми пробуємо так, як ми запропонували. Давайте ще раз. Давайте попробуємо. Шановні депутати, на сьогодні кращий варіант, той, що ми вам роздали. Позначили, проголосували, пішли далі. Ну, ще які пропозиції? Пропонуй. А давайте смс-ками голосувати. Куди ти їх будеш посилати? Кому? Порошеніцю. Для чого піднімати руку? У нас є сьогодні заборони. А я маю оголосити результат. Ми просто заповняємо, підписуємо, здаємо і люди, якщо хочуть. Я маю оголосити результат по кожному питанню. Результати по... За неділю заробити. Один називаєш, це наступний тиждень вже розпочати заново. Я хочу почути вашу пропозицію, як ми будемо голосувати. Будь ласка, Віталіна Васильівна. Я вибачаюсь, я вважаю, що не підготовлена сесія, не знаю, депутатами селищної ради, ми час витратили, і ми не здвинулися до лікарні. А ми з вами про це говорили на коаліційній раді. Я особисто, як може і всі інші депутати, не маю часу гратися. Я вибачаюся. Віталіночка, дайте, будь ласка, вашу пропозицію, як вирулися в цій давайте ситуації. Давайте ми сьогодні на сесії будемо вирішувати. У нас було засідання спільне. Да. Ми спробували те, що ви запропонували. Не виходить, значить, треба було збирати до сесії і репетірувати ці ігрушки. Це не випадково. На превеликий жаль, ми репетірували на коротенній раді. Ну, це ваша позиція, це ваша воля. Шановні депутати. Шановні депутати. У вас на руках розділі, пробуємо другий варіант. Ми перший, у нас не проходить. Давайте попробуємо другий варіант. Давайте читати, я буду відчати. Давай. По фамільно. Шановні депутати, прошу, по фамільно? Да, прошу, прошу проголосувати в цілому, хто за. Будь ласка, називайте. По фамільно. Це саме питання. Шовка називайте. Пісю. Пісю. За. Гуміню. За основу чи за основу? Ми репетируємо зараз, просто їх виробити.
А, подождіть, за основу не можна. Давайте проголосуємо. Серйозно, ми не голосуємо зараз. Ми вирабатуємо, як це зробити. Ми зараз не голосуємо. Давайте, ну була пропозиція. Я вніс пропозицію перенести сесію на неділю. Давайте депутати проголосуємо. Що зміниться, Серйозно? Що зміниться? Що ми за неділю працюємо? Яким чином? Заберемося ще раз, подумайте. Ніхто ж не знав. Ми не знали. Я просто пропозицію. Це правда. Це правда. У нас колізія в законі. Ми тільки не виправимося. Ми маємо відпрацювати. Та буде то саме, Юра. Нічого не зміниться. Буде то саме. Шановні депутати, я пропоную зараз вам проголосувати. Юрій Дмитрійович, пробую ще раз. Верховна Рада сутками випробують елементи, то ми теж не будемо так робити. Я вас прошу зараз, дівчата почали називати прізвище, відмічайте. Просто не заважайте, будь ласка. Буде довго, Лілія Іванівна. Буде довго, що робити? Поіменне голосування, у нас з вами карточок немає, як Верховна Рада. Мені з неба не падає, я їх з ним кожен зараз. Я прошу, що ви ще раз голосуєте. Юрій Іванович, це немає, це не я видумала, я теж так само страдаю, як і ви зараз. Нічого не зробити. Що вам не дати на його сесії, це вам не дасть. Електронну систему ви так не введете, як пропонує Витра. Це все діло наживне. Оце саме актуальне, що сьогодні нам запропонували. Голосуємо так, як голосуємо. Кожен веде свій протокол за особистими підписами. І підписуємо. І все, проблем немає. Що тут буде? Спочатку відмічається, а потім піднімається. Шановні, будь ласка, що ви не можете вважати, все. Звісно, відповідь не так. Що далі? Допоможіть даній ситуації. Да. Так по самому буде, до ночі будуть сидіти. Я прошу знати про Шталіну, бо там не проголосує. Ну так що ти сам послухайте? Послухайте, будь ласка, депутата Панчука. Я пропоную наступне. Ми приймаємо за основу цей проект, а потім вносимо зміни ті ще, які запропонували. А саме, не в тій редакції, що запропоновано в проєкті рішення, а шляхом підняття руки. Озвучуванням з боку помічників прізвища, а другий помічник фіксує в загальному списку. Депутати не реєструють. Тому що це виходить подвійне фіксування. І більше часу відповідно цим. Ми ж за це, це ж прийняли на спільній комісії. Навіщо ми відповідали? Ну тільки що, ми пробуємо ще раз. Все. Шановні, ми зараз не голосуємо за питання, ми просто пробуємо. Я прошу проголосувати, хто за? Хто за? Ми просто встаю. Пробуємо. Хай встаю, сидіть. На. Я вже. Підніміть руки, хто за? За що? Це просто пробуємо. Ні за що, просто. Ні за що. Відпрацьовуйте, дівчата. Савєліна за. Лисенко Віталій за. Ну от, подожди. Ну за. О, подожди. Юра, на списки должна вас знайти. Іди на нас здесь в відповідному порядку. Дякую. Громади. Віктіва.
каждого есть номер участка. Отнички будем поднимать. Нічого не міняється. Замість прізвища буде номер. Що міняється? По алфавіту всі депутати записують. Самий простий варіант – це перекличка. І всім зрозуміло, хто як голосує. І зразу ставиться спеціалістом і галочка, хто як проголосує. Пофамільна буде враховуючи, якщо згідно з алфавітом, то враховуючи першу букву в фамілії, рішення спірні будуть прийматися тими депутатами, які знаходяться останніми в списку. Хто там у нас? Я останній в списку. Рідко буває, що в нас спірні питання. Вам легше швидко відмітити, хто проти або хто утримався. То всі інші за. Але ще може людина, яка може не голосувати взагалі. Розумієте? Ми і так це відпрацьовували. Куди не їх? Ну, кругові проблеми. От придумали нас. Оце, що ви запропонували спочатку, саме удобно. Я вам даю 100% гарантії, що люди напишуть одне, проголосують по іншому. Воно не зійдеться в кінці. Варіанти не підходять. Ми допрацюємо, але буде така сама ситуація. Нема виходу. Надійшла пропозиція, депутата Гідрі. Шановні депутати, я вам, ви згадаєте мої слова, ми збиратися будемо разів 10. Я пропоную зараз проголосувати за пропозицію депутата Гідрі Людмила Володимирівна. Хто за? Я не проголосувати. Нічого не зміниться. Посчитай, скільки чоловіків за. Журавльов за. Виграв. 10 чоловік. Та я не збиваю сейчас. Виграв. Писать пострічку не змічається. Нічого не зміниться. Нічого не змічається. Даниловський. Олег. Шановні депутати, пропозиція прийшла ще про перерив. Ми можемо з вами ще перерив зробити, не обов'язково закривати. Ми з вами маємо відпрацювати, шановні. Тепер давайте конкурс. Шановні, хто проти? Голосуємо далі. Хто проти? Проти перенесення сесії. Голосуємо далі. Ти нічого не дасть, що ми задаємо сесії. Вера, хто проти Шановні депутати, у мене є до вас пропозиція. У зв'язку з тим, що наші законодавці зробили такий колапс, я пропоную вам зараз проголосувати залом, щоб ми голосували по старій системі. Давай. Інакше ми з вами працювати не зможемо. Давай. Я вношу свою пропозицію. Шановні.
Хорошо, скажіть, як законно. Ми з вами вимагаємо законно зробити. Кажіть, яким чином? Поіменне голосування, значить так. Понятно? Поки ми всі депутати не переписали, встали і стоїть. Хто за? Можна так? Переписали всі. Поки ми всіх депутатів не переписали, всі встали. Хто за, хто проти, всі будемо стояти. Це швидше, я по крайній мірі відповідно, хто за, хто проти, встав і стоїть. Все. Это специально, значит, кто-то крутит, кто-то не хочет какую-то ответственность брать, кому-то это интересно поговорить. Или идем вообще взрыв цели. За, встав и стой, что ты за. Против, встав и стой. Они все не перестали. Шановні депутати, або ви берете на себе відповідальність, і я разом з вами. Кому нужен цей цирк? Ви розумієте, ми дійсно, це не ми перетворюємо цирк, на жаль, нас з вами заставили це зробити. Будь ласка, Сергій. Ну ми, у нас чорті що. Ви слухаєте депутата Авраменка. Проголосувати. Всі будуть голосувати, і порядок голосування буде проходити як раніше. Але працівники, робітники селищної ради будуть заповняти, хто за, хто проти. Кожен депутат в своїй картиці обліку буде собі ставити за, проти. Після закінчення сесії підійти до протоколу, хто веде протокол? Звірити. Ми ж вам те саме запропонували на початку. Ви зрозумієте, в чому галактика? Я не розумію. Хто не зійдеться? Ми це і запропонували. Ви ж розбавилися. Я не розумію, що. Ви дуже серйозно. Тож саме переговорили. Ну я не розумію. Я хочу розуміти. Шановні депутати, відкривайте, будь ласка, перед собою карточки. Беріть ручки в руки. І що? Да. Да. Нет, значит, как считает? Либо то, что Чебан предложила. Шановні депутати, є ще одна пропозиція зробити перерив на 15 хвилин, підійти до сюди до нас юриста, і ми проголосуємо, не вставайте. А як голосувати? Ми ж стоїмо на старому. Є пропозиція зробити перерву. Я ставлю на голосування. Хто за те, щоб зараз об'явити перерву на 15 хвилин, прошу проголосувати. Хто за? Ми маємо з вами працювати сьогодні. 13, 14, 15. Все, рішення прийшло. Хто проти? Я проти. От, два. Принципіально проти. Голосувати. Скільки за? Хто утримався? Перерва 15 хвилин. Юристи, будь ласка, підходьте сюди. Сергій Вікторович, депутат Панчук. Поэтому вы сегодня можете принять решение вернуться к старому, старой системе голосования. Когда будет расписан механизм его исполнения, когда у вас не будет другого причина, когда у вас будет человек не память. Пилотный проект, это может быть один, но не в массу по Украине. Его не связывают. Мы не имеем, это уголовная ответственность, если мы изменяем закон, принятый Верховной Радой. Это первое. Второе. У нас есть возможность изменения в регламент. То, что не урегулировано актами, подзаконными какими-то нормами, внести в штат. А его внести надо разработать. Поэтому я предложил закрыть сессию. Вот мне не было сказано, и все пытались разработать. Ничего у вас не получилось. Так это надо было за месяц. Я задаю вопрос. Значит, надо ваших разогнать, чтобы вы там взяли работу на то. Почему? Из-за того, что видно вас. Потому что депутаты изначально... Значит, верните к старой системе голосования. Верните к чем фишка? Нет, Светлана Григорьевна, фишка в том, что когда мы стали депутатами, я лично в регламент внес электронное голосование, были деньги, 455 тысяч. Вы, ну не вы в частности, а вся Столичная Рада, не соизволили подумать, как это будет реализовано сейчас. А сейчас вы пытаетесь обвинить депутатов, что мы не хотим ничего не делать, мы везде. А когда на ремонт, как и капитальные ремонты, и вы самый оптимальный вариант, это что вы
по конкретному питанню, яке зазначено в кожному персональному листі кожного депутата. За яким розумом? Якщо питання проголосовано по кількості, яке озвучує головуючий, ми переходимо до розгляду наступного питання. І так далі. По сьогоднішній ситуації будемо за підсумками. Потім кожен депутат, звичайно, здає особистий листок президії для того, щоб в протоколі була визначена позиція кожного депутата по конкретному питанню. Антон Ильич, а може краще після кожного питання все-таки здавати ці листки, щоб ми зразу підсумали? Це буде довго. Це буде довго. Здав, звернув. Я зрозумів друге, то, що підійшли мені, так здається, що є один листок. Один. Да, всі голосують, піднімають руку за, фіксується кількість, потім депутати підписують той один листок, хто за, хто утримався, хто проти. І після тільки того ми можемо перейти до розгляду наступного. Який листок? Електронну систему не захотіли? Ми хочемо, гроші покинули. Спілкувався тільки що з заступником голови районної ради, і вона каже, якщо селищна рада піде на зустріч районній раді, то вони розглянуть із задоволенням пропозицію придбання у спільне володіння цієї електронної системи. Шановні, це ця каденція, так скаже. Слідуюче, що скаже? А ми свої гроші втратимо, так? Ні, давайте робити своє. Я кажу, вони би задоволені. Шановні депутати, зараз ми пробуємо з вами. Чорновики, є дівчатки. Чорновик, ви даєте ще раз. Було дві пропозиції. Депутата Панчука, депутата Видри. Зараз на якому? Ви поясніть, вони ж не зрозуміли як. Ви ж Сережа не сказав, що чому. Будь ласка, ще раз скажіть. Сережа, пусть озвучить ще раз. Дивіться, яка пропозиція. Ще раз. Є в нас листок, який є один. Один на всіх, оце уточніть. Один на всіх. Один. Не на всіх, хоча ви хочете, а один. І оце всіх покажемо. Та дайте я договорю. Один листок. Депутати піднімають руку, рахують. Кількість людей за, наприклад, 15. Все, рішення прийнято. Ці 15 людей встають, підписують цей листок чи підходить, неважно. Ну повинна бути підпис. Потім ці підписи рахуються. Є 15 підписів. Хто там за, хто проти? Все. Сесія нікуди не двигається. Йдемо далі. По-другому не виходить. Пробуємо ще так. А чого пропозиція Панчука не чим погано? Ну ми визнаємо. Пока ми не пишемо, дослагаю немножко реконструкцію зали. Поближе к вам, отак кружком поставити. Ну так давайте сюди, що ви сьогодні. Ви взагалі сіли в таку разову кучнейку, було б зручніше працювати. А ви чого з мене? Дальше. Він тепер? Хочу внести одне роз'яснення. У вас на руках це ті листки, які ми один варіант передбачали, то ваші особисті листки з вашою фамілією, там де викладений порядок всіх питань. Так ми передбачали спочатку, що ви там будете ставити свої позначки і підпишете і віддасте в кінці сесії. Зараз пропонується інший листок, не той, що у вас в руках. Не путайтеся, будь ласка. На цьому листку він у мене в руках. Він один на всіх. На кожному листку зверху написано назва рішення, за яке ви тут будете ставити галочку. Суть в тому, що пропонує депутат Видра, що оцей один листок – це одне питання. Таких листків у нас 20 по кожному питанню. І ми на кожного з вас, після того, як ви підняли руки, як ви зафіксували візуально своє рішення, підходимо і ви його вже письмово затверджуєте на цьому одному мому листку. Ваші тут не до чого, це інший варіант. Зрозуміло? У мене питання до юристів. Скажіть, будь ласка, селищна рада може прийняти процедуру спрощеного? Ви розумієте, ми будемо ходити двічі? А якщо у нас буде 40? За основу? Якщо не спірне питання, процедуру скоротити.
щоб один раз голосувати. Це можна? Верховна Рада так голосує. Щоб ним давно все проголосували, зупинили протокол, всі підписали і ушли. Ні, треба було поміняти часа півтора всі. Я проти оце ходити підписувати. Я проти. Ну а що діло? Ви знаєте, саме проти сказати проти. Ви запропонуйте свої варіанти. А я пропоную, верніться до того, що ми з чого ми почали. Це нормально, в кінці сесії кожен здасть свій особистий листок і подивиться на ці питання. Тут задають питання депутати. Якщо один голос не зійшовся, вся сесія перечерпується. Не виходить. Будь ласка, Андрій. Я так розумію, что вот тут должен стоять компьютер и принтер, потому что вот поднимем мы вопрос, пропозиции будут, а у вас уже листки заготовлены. Нет, тут есть листки указано. Первое голосование за основу, второе голосование в пропозиции и третье голосование в целом. Он имеет в виду, что изменится название вообще проекта решения. Возможно, это да. Может, да. И все. Ну давайте пока не хотя бы отработаем. Давайте без изменений хотя бы отпустим. Депутат Журавлев. Туда в следующей раде надо пожаловать. А я вам прошу. У нас есть. Ми кожне а ви ще хочете на ремонт гроші дати? Та тихо. Та вислухайте, Саш, робиш. Голосувати. Ми ж якщо приймаємо так як документ. Голосуємо, читаємо голоса. Ну. Потом, у нас же есть видео, которое есть. Если будет элементарно где-то не со стыковкой. Видео приватное, оно может монтоваться так, как и будет. Правда? Значит, поставить видео регистрацию. Шановні депутати, ми на початку взагалі з Оксаною Григорівною планували, що по кожному питанню ми проголосували, здали, ми швиденько і вам об'явили. Але цей протокол буде приблизно такий. Буде куча листок. Да. Буде дуже багато поперек. Значить, кожен розповідається за свій. Все, давай, починаємо. Предложення то, що є. Проголосували, прийшли і розписалися. Все. Сережа объяснил, все зрозуміли. Видри, Сережа, поясни. Я допомню, я допомню, я теж актуальна. Є, він не то, що пропозиція. Пропозиція буде, ну, реально. Мені не скажуть, я вношу пропозицію там. Хочу, там я не знаю, там. Подякую всіку виразити. Я б це витрусив. Я не багато хочу. Давайте перший раз без подяки. Давайте перший раз зустрінемося без подяки. Шановні депутати, ви знаєте, от я просто спостерігаю за всім. Самий кращий варіант, це було правильно. Це довго, але це буде правильно. Це буде великий протокол, але це буде правильно. У вас в кожного на руках є кожне питання. За, проти, утримався, ви його... Я говорю, хто за основу, відмітили, проголосували, хто проти і здали. Якщо у нас перший раз не вийшло, не зійдеться, тоді цей варіант точно виходить. Та ні, там не виходить. Поки світа пересчитає, і все дійде в одному цілу. Так ми по пару правду почали. Надо бухгалтера сюди, калькулятор. Давайте сьогодні проводимо сесію, так як я пропоную. Ось Дош, піднялися, вона прийшла. Зафіксувала фамілію, кожен написав, і все. Сьогодні що давайте проведемо. Слідуюча сесія, може, лучше придумати. Будь ласка. Лучше нема туди. У мене така пропозиція. У нас в основному всі питання йдуть всі за. Допустимо, ми всі те саме. Тут взагалі питань немає, так? Всі за, все. Якщо там у нас возникнуть 3-5 питань, які треба буде написати фамілії, мені кажуть, хай Григорівна запише, хто за, хто проти, і все. Ми зараз більше розмовляємо, чим щось робимо. Так, якщо ви не знімемо, правильно? Олег Васильович, депутати, ми говорили про це, але депутати вимагають голосувати одночасно. Розумієш, якщо буде називатися фамілії, то ви будете по одному голосувати. Ні, ви не поняли. Ми підняли руки. А, і вона озвучує. Вона одразу пише, проти, Таміловський, Бакалов, Видра. Що проти, за. Так, вона пише. Ну, у нас же в основному всі вопроси будуть єдиною... Нема подтвердження. Давайте попробуємо зараз так, а потім попробуємо ще. Давайте попробуємо. Шановні депутати, Чорновик взяли? Так. Я дуже вас прошу. Давайте ви зараз сядете тісненько, щоб скоротити. Це довго ходить по залу. Сядьте ближче, один до одного. Лілія Іванівна, ставимо на голосування питання. Благодарність Пісюку. Хто
Света пішла. На следующий сесть. Лесру. Диви, лесру. Лена, определись. Задогану ти проти, Задогана спротив. Так, ми голосуємо чи ні? Я буду пана Журавльова сісти ближче сюди. До мене. Сядьте ближче до Сашта. Я не більше ваших рук. Сядьте ближче до Юри сюди. Юля і Віталій, пересядьте на перший ряд. Чого? Пересядьте в один ряд, ну швидше, раз більше ви пішли. Ви розтягнулися по залу. Нормально, усне. Ладно. Голосуємо. Не хочуть вони з нами. Тренуємося. Хто за? Можна ще раз. Перше питання. Завершили питання. Що є питання? Це ми не відкрили сесію, ми з вами тренуємося. Перше питання. На всякий случай. Тренировочные вещи. Голосуем все, ну, так и говорится. Рукой. Нет, все разом проголосовали, только у каждого не, ну, по 20, допустим, 20 питань, 20 листочков у каждого. Можно их сделать маленькие, аж карты раздать. Питання, расписался, проголосовали, записали в общем, там 20 человек примерно. Да? Сдали. Расписался по тому вопросу, и все подали. А то потом надо как на выборах просчитывать, что там и стоит. Это я говорил. Вот так встали. Так и стоит. Витя, дивіться ситуацію. Ми голосуємо спочатку за основу, написали, передали, рахуємо. Потім голосуємо в цілому, написали. Розумієте? Повторюється постійно. Це багато. А це так, так, так. Сидимо, там і спочатку. Ти можеш? Давай, зай, пішли. Давайте перевіримо перший раз. Шановні депутати, зараз. Перше питання. Про затвердження тимчасового порядку проведення поіменного голосування. Шановні, голосуємо за основу. Хто за? Так це за цю, щоб предлагали? За основу. За основу. За видні? Руку подиви. За що? А, тестуємо. За основу. Саша підняв. 16. А вже поздно Саша підняв. Я вже прочитала вашу. Саша, ви не будете так поздно підняв. Хто проти? Нема. Хто утримався? Читаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер пішов листочок. Так, об'ясняю, так як тут уже йшла тренування, беремо тільки вот этот в цілому. Поняли? Там ставте за, проти, утримуйтесь. Давайте ми будемо підписуватися. Що значить підписуватися? Ось, зараз, ви не будете підписуватися. Пойдете, если хотите очередь. А если не пропадет, пока дойдет? Да что ты его здесь слышишь? А если ты слышишь? И не сходится еще пока. А мы берем то, что написано, а не то, что... А если кто-то захотел вместо кого-то? А можно писать, как говорю, писать по мне это и все. Ну там будет мало каких-то. А озвучивали писать? Так. Как я говорил, ну, допустим, кто там, сейчас 8 человек утримались. Ну, дайте записать в школе, 8 человек, говорю, утримались. А записали. А если мы голосуем за Галину? Я. Как же вы за Галину голосуете? Бывает, что где-то не голосуете. Так не бывает. Да, конечно. Бывает. Короче, нет такого. Тут можно записать, вроде не утримались, правильно? Да. Но нельзя мне голосовать. Як у нас рішення проходять? От кількості присутніх, більшість от присутніх? Ні, загального складу. От якщо сьогодні 24, а нема 26, то скільки тоді надо? 13? Ні, загального складу, все одно 14 буде більше. Загально.
А це ми зараз тільки в цілому, Ліля Іванівна. Це ми зараз в цілому. Ні, кричіть, ви вже не смієте бачити. А потім завтра. Та ми зараз в цілому. Я маю в виду процедуру. Так. Нехай бачить. Це будемо такого. Не кричіть, не надо. Не кричіть. Зараз ми бачимо, чи зійде. Це просто експериментація. А де вам чіплі голок? Я шучу на голову. Він не зайшов. Світа, хто відвічає? Вона і сушчу. А потім приходить, скажу, та я взагалі там не вписувався. Я не знаю, що духа. А я не голосував. Та подписи, не галочки, а подписи. Він не голосував. Ну що, Ліля Іванівна? Може, Верховну Раду швидко телефонувати? Дуби. Вони ж зразу. Вони всі порівнюють з собою. Всі є системи, у нас їх нема. Вони всі зробили для прийомного голосування. Ну, Люда, прийомне це. Ви маєте встати і сказати, як ви голосуєте. За, проти, утримуєте. Тоді має бути просто. А роз'яснення немає. Немає. Табло, звісно, ми не потягнемо, але можна поки в дворці спорту брати тягачку. Розбровський, кажуть, діти. Володя, іде в дворі спорту, у нас є табло. Давайте голосувати будемо в палаті спорту. А у вас табло є. Табло у нас у кожного є. Це табло, що тут проєкт. Розбровський, будемо голосувати. Давайте закінчимо, щоб побачити, що там буде. Сьогодні почитаємо.
Я ще говорю, давайте ще оцей, як на біометричних паспортах, пальця до кожного. Візьмемо увесь, паспорт у столі. Свєта, ти багато? Давай, не виходу нема, давай попробуем, Свет. Дівчата будуть читати, давай попробуем. І від неї. Ну подивись, пішов до того базара. Нам від неї, пройшли, собрали і все, і не дай голосування. Давайте поясню на кожному листі, кожне підписання.
питання. Завтра ми будемо перемагати. Шановні депутати, є пропозиція депутата Видри закрити зараз сесію. Послухайте, ми зараз закриємо, але не розходимось. Будь ласка. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Я прошу. 10, 10. Я утримую. Держи. 20. Хто проти? Хто утримався? Я не забираю, що мені дівчинку. Шановні депутати, сесія Рідіопільської селищної ради об'являється закритою. Гімн співаємо самі.